Всім привіт! Багато хто з вас уже, мабуть, здогадується, в якому ми зараз місці. Це нещодавно знайдені печери часів Київської Русі, а можливо навіть і раніше створені. Зараз відбувається дослідження, наскільки вони давні. І мене сьогодні привів сюди Дмитро, це з мапи реновації міський дослідник. Всім привіт! Сьогодні, думаю, пройдемося трошки вознесенськими печерами, дізнаємося більше про їхню історію, про те, які плани міської влади щодо забудови цієї ділянки, і спробуємо знайти якісь артефакти. А як ти знайшов це місце? Я аналізував порядок денний сесії Київради, це там основна там, моя робота зараз. І я дивлюся, цікава адреса, знайома адреса, Вознесенський узвіз 25, це там, де був будинок моєї сім'ї. Думаю, ну цікаво, що це проєкт рішення. Дивлюся, там пишуть, що за цією адресою зареєстрований офіс будівельної компанії, і ці будівельні компанії хочуть передати землю під обслуговування. Дивлюся вид використання, види використання там уже будівництво, і я зрозумів, що потрібно щось робити, вже бити на сполох. Дивлюся, одна сесія Київради, друга сесія Київради, це питання знімають як токсичне, але якщо його і третій, четвертий раз виносять на обговорення, на розгляд депутатів, значить однозначно хочуть забудувати цю ділянку вже як конкретна людина, яка це хоче зробити, ми просто не знаємо її конкретне ім'я і прізвище. Я зрозумів, що є оця інформація про те, що тут десь була печера, про яку мені розповідала бабуся, і варто спробувати, варто поглянути, можливо, дійсно вона тут є. А якщо не спробувати і не поглянути, то цю ділянку можуть забудувати, і ми ніколи не дізнаємося про те, чи була вона там насправді. І ми з друзями вирішили таку міні-експедицію, я їм показав будинок, і ми ходили, шукали, тут ще були такі чагарі, були кущі, це була ще осінь. Біля одної з стін будівлі ми побачили такий характерний проєм вгорі і вирішили туди залізти, дослідити. Це дійсно виявилася печера, і от уже за 2 тижні ми тут були з археологами. Тут є така мітка, так? Це ж мітка. І тут написано: архітектурно-археологічна експедиція Інститут археології НАН України. Це сучасно, так? Так, це тут буквально 2-3 тижні тому проводили археологічні розвідки. Окей, так, а давай поставимо, де вона стояла у нас. Свіжі, це якісь написали. Ага. Тут якісь написали ось текст, і це сучасно, це не варязьке. Те, що ми бачимо, ось як розташовуються стіни, це, власне, оця садиба 1898 року, яка належала моїй родині. Будинок, його частково почали демонтовувати у 80-му році. Було постановлення горисполкому київського ліквідації устарівшого ветхого жилья. І всі будівлі, зокрема, і всі частини міста, які там були дерев'яні, які були старі, вони розбиралися, людей відселяли, бо мала бути Олімпіада 80-го року. В Києві проводилося 3 змагання – футбол, велотрек і ще якісь змагання. І для того, щоб город був в надлежащому віді до проведення Олімпіади, вирішили всю стару забудову її ліквідувати. Коли почали розбирати будинок, то тут знайшли якісь археологічні знахідки. От в тій, тут були вже дослідження в 80-х роках археологічні. І там щось знайшли, і толком я не знаю, що там знайшли, тому що на той час вже її відселили. Але на підставі цих досліджень ця ділянка була зарезервована. І в 2004 році вона була передана Шевченківській райдержадміністрації з цільовим призначенням для відродження історичного середовища. Тобто це землі історико-культурного призначення. Але якось так вийшло, що от буквально 2-3 місяці тому проєкт рішення по цій ділянці вже виходить на голосування, і там уже не для відродження історичного середовища, там уже під обслуговування офісного будинку. Ну, власне, ми можемо побачити, який тут офісний будинок знаходиться, і, в принципі, такий проєкт рішення він дуже насторожив і сполошив. І ми з друзями вирішили сходити сюди і подосліджувати саму місцевість, саму ділянку, тому що в дитинстві, я пам'ятаю, бабуся розказувала, що десь тут знаходяться якісь давні печери. Ось так виглядає вхід з середини печери. Ось тут якась виїмка. Згори видно коріння дерев. Ось трохи місцевої фауни. Здається, тут ще також мешкають кажани. Ну що ж, рухаємось далі. Тут такий ось крутий заворот. І далі кімната.
Так, ну що ж, з того боку тунелю проповзли ми декілька метрів і вийшли в ось таку кімнату. Тут, до речі, стеля в такому стані цікавому. Це кажаніча нора. Вони його прям викопують своїми лапами, так? Так, так, так. У мене десь була фотографія маленької там цієї штучки. Хід пішов далі, і там ще один вихід є. Тобто це виходить як кімната між двох тунелів, так? Ну, це така одна підземна кімната. Коли тут проводили дослідження археологи, то, в принципі, ми говорили про дві версії походження цих печер. Одна версія була того, що це міг бути якийсь давній печерний монастир, оскільки печера не одна, яка наявна в масі оцієї Валової гори. Тут, насправді, крім основної цієї печери, є ще дві на схилі, вони є непрохідні. Ну, тобто, вони закінчуються якимись підземними кімнатами або тупиками. А тут же є одна підземна кімната, плюс є вихід на той бік, уже, власне, на Глибочицю, на Глибочицький яр. З приводу походження, що можна сказати, на користь версії печерного якогось монастиря говорить те, що тут не одне таке заглиблення, не одна печера. Друга версія походження, вона вже зв'язана більш з варязькою темою. Це могли бути так звані печери-сховки на кшталт відомих варязьких печер, які там на печерських схилах викопані. На користь цієї версії грає те, що при дослідженні вознесенських печер було знайдено дуже багато окремих ніш, абсолютно різних розмірів і різного періоду. Тобто, коли цю печеру, власне, вирили, могли її вирити одні люди, потім цю печеру могли використовувати в пізніші періоди, наприклад, якщо це ідентифікувати ранньоруським періодом або варязьким періодом, то потім цю печеру могли так само і в період Руси, і в період Козаччини використовувати вже нащадки тих людей, інші люди якісь. Журналісти приходили в цю печеру, ми з ними спілкувалися. Закордонні журналісти, їм було складно зрозуміти, що таке печера сховок, або що це є сховок, типу, для чого він, що це за ніж, як вони використовувалися. І тоді я вирішив трошки обіграти цю тему, сказати, що ну, це такий собі ранньосередньовічний супермаркет, АТБ або Сільпо, як вам більше заманеться, в якому є окремі камери схову. Коли ти вириваєш печеру, у тебе є якесь майно, власне, яке ти хочеш зберегти від когось і потім його забрати. І, відповідно, ти розміщуєш по величині цього майна, та, або в маленькій якійсь ніші, або риєш дуже велику якусь нішу, і її присипаєш, потім, коли приходить час, ти знову-таки, знаючи, де вона точно закопана, ти її вириваєш і дістаєш. Ну, власне, ось те зображення анімістичне, яке було в публікації «Української правди». Судячи з усього, повністю ця кімната була заповнена такими зображеннями, позначеннями, але фактично от вона збереглася лише в самому низу, тому що верхні частини її вже знищили більш пізні нашарування, скажімо так, творчості сучасних людей. То видно, якщо так придивитися, дуже багато якихось рисочок на стінах, якихось почерканих. Тобто тут багато-багато пластів, ну, малювало людей різних, я так розумію. Там, де почеркані окремі оці лінії, це більш давні написи, тому що більш сучасні написи, в них видні конкретні контури. Наприклад, 1998 рік. Угу. Це скільки виходить, що 24 роки тому тут чіткі контури. А більш давні вони менш виразні, тому що так чи інакше літо, осінь, зима, весна, перепад температур, він тут незначний на глибині, але він все одно є. І потрошки відбувається осипання оцих лесових порід. І відповідно, ну, природним шляхом затираються ці всі контури. Тому можна шукати більш старі написи по таким менш виразним.
конфігурації. Тому що якщо от тут якісь засічки, ну знову ж таки видно, що чіткі контури. Це сучасне вже. От тут стрілочку намалював теж. Це сучасне. Роки видно 1998, 2000, тобто сюди теж люди приходили. 1998, так. Да. Скажімо так, печера була відома в вузьких кругах, суючи з цих написів. Тобто були якісь окремі люди, які знали про те, що тут знаходиться, але, можливо, не відносили його до якихось історичних артефактів. Я так підозрюю, що тут просто, знаєш, було місце, де можна було спокійно побухати. Плюс 16 цілий рік. Влітку прохолодно, взимку навпаки тепло. Що таке? Це, я так розумію, тренога, на яку ставився котілок. Ого, нічого собі. Тобто тут щось смажили? Я так розумію, це ж цегла. З цегли було викладено такий, типу, як мангальчик. Туди ставилася тренога, на неї підвішувався котілок, і тут можна було щось зварити. Це ось така гіпотеза з приводу того, що тут може робити ця штука. Тут є якась проводка є. Теж. Це схоже на якусь сюди мало щось керамічне. Тобто, а, лампочка, звичайно, вкручувалась. Ти диви. Ось патрон від лампи. А, он патрон від лампи, так. Цікаво, від чого вони його живили. Тобто це був якийсь акумулятор, чи тягнули я через... Я так розумію, що ось є проводка, і он є цвяхи. Вбиті прямо в породу основні. Я думаю, що за ці цвяхи вона кріпилася до стелі печери і заводилася ззовні. Але ще дивно, скільки сюди цвяхів стіни забивали, так? Видно, що стеля потріскана, але все одно тримається. Поки що, так. Да. Є лесовидний суглинок. Це окрема фракція гірської породи. Якщо взяти... Зараз. Давай знизу будемо брати. Окей. Щоб нас не завалило. З одного боку, він непогано тримає форму. З іншого боку, при стабільному тиску він розсипається, от починає кришитися. Тобто, якщо ми беремо більші фракції, ось він тримається, так? Якщо ми починаємо стискати, та він не кришиться, він зразу, оп, він розсипається. Коли вже вилізли з печери, ви можете швидко з себе стряхнути ось цей пісок, який на вас, щоб він не встиг намокнути. Коли він намокне у вас на одязі, це вже буде проблема, його вже треба буде відмивати. А так ви можете поверхнево його швиденько так ось стряхнути, поки він сухий, і пісок, відповідно, та бруд з вашого одягу зникає. Ми коли вилазили, то Дмитро знайшов ось таку цеглину цікавої форми, ось там вона була. Погляньте, тобто, як її покрутило. Я так розумію, вона була якоїсь спеціальної форми, і це могла бути навіть, ось, навіть штамповка лишилася. Стара, це треба розчищати, але зараз ми бачимо, що тут є клеймо. Клеймо швейцарське з іменем цегельні, де була зроблена ця цегла. Ось, і вона такої форми своєрідної, та це могла бути якась частина якогось зводу, входу в цю печеру. Можливо, це була частина вхідної групи. Вхідна група була з будинку чи з вулиці, як думаєш? Я так думаю, що окремо вона була від будинку, тут що була стіна будинку, а печера могла виходити сюди на схил безпосередньо. Деяка частина цієї цегли глазурована ось таким зеленуватим чимось. Це, можливо, була фасадна глазурована частина стіни, і вона вкрилась ось цим лесом. Час його так спресував гарно, і воно тепер схоже на цеглину, звичайно. Але Дмитро його зараз візьме, потім вдома відмиє і покаже нам, що ж це таке. Пізніше Дмитро розібрався, що було написано на цеглі. На цеглі було клеймо А. Козицький. Це означає Абрам Давидович Козицький. Він був купцем другої гільдії та виробляв цеглу з 1892 по 1915 рік.
Його заводи розміщувались переважно на Куренівці та Серці. Цегла така, не скріплена нічим. Це що за цегла? Чому вона тут лежить? Тут жила сім'я, в ній був такий хлопчик Славік, уже дорослий. У нього була така, скажімо, хобі, він збирав цеглу. Коли його сім'ю відселили з усіма, хто тут жив в цьому будинку, на нове житло, то з часом цей Славік, він повернувся сюди і продовжував жити на руїнах цієї садиби. І у нього було таке хобі, він ходив поруч розташовані садиби, Вознесенський узвіз, тут багато будинків полишалося, того старого Києва. І він їх розбирав і зносив сюди цеглу. Фактично сьогодні ми можемо побачити в вигляді цього складу цегли всю забудову Вознесенського узвозу, але в вигляді окремих фрагментів. В цьому будинку жила моя, виходить так, прабабуся Варвара Гордіївна. Її мама жила, і мама її мами жила. Сам будинок був споруджений 1898 року. Це одна з таких типових подільських садиб. Невеличкий двоповерховий будинок. Перший поверх кам'яний, другий поверх дерев'яний, обкладений цеглою. І невеличка прибудова в вигляді флігеля. А що таке флігель? Мені завжди було цікаво. Ви часто зустрічаю цю назву? Флігель — це гостєвий домік. Ага. Гостєвий домік, раніше було не прийнято лишати гостей на ніч в своєму будинку. Тобто, якщо приїжджали якісь гості, якісь родичі з далечінь, ну там, в 19 столітті далечінь — це був Житомир, це вже далечінь. Гостей не було прийнято залишати в своєму домі на ніч, їх відводили у флігель. Це такий гостєвий домік. Але уже з плином часу, коли флігелі почали будувати і таких менш заможних садибах, то флігель виконував поруч з функцією апартаментів для гостей ще й господарські якісь функції. Тут складали дрова, тут могли бути прибудови в вигляді свинарника, корівника, курятника, могли складувати інструменти, тобто це вже більш багатофункціональна споруда нежитлового призначення. Ну зараз теж, особливо коли комендантська, буде актуально людям, які не встигли з гостей поїхати, будувати флігелі окремо або гостєві. Ну ні, воно цікаво, що да, раніше така була традиція, чомусь, от, що не можна чужих людей вдома оставляти. Mm-hmm. Ось ж будинок, типу ж є кімнати, можна в кімнаті в будинку оставити. Ну, збудували окремо флігель, не можна було, щоб чужі люди знаходилися в квартирі саме з тобою так буде. Да, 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 да. Це здається, телефон. Телефон? Ого. А, це ж тут ще, до речі, знаходиться цей старий телефонний люк, тобто, можливо, тут телефонний зв'язок з'явився ще в 30-х чи коли. Чудовіше. Ну, до будинка досі проведений електрик. Ну що ж, дякую за перегляд. Сподіваюсь, цю печеру збережуть. Будемо моніторити стан цієї печери час від часу і, якщо треба буде, ну, будемо підписувати петиції, виходити, відстоювати фізично тут це місце. Ось, ну, якби, що для цього вже буде потрібно, так? А поки ставте лайки і підписуйтесь на канал. Все, дякую. До нових зустрічей.